Моє шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про теплі кредити. В той час, як ціни на комунальні тарифи стрімко зростають, держава пропонує своє рішення виходу із ситуації, як зекономити. А власне, взяти так звані теплі кредити – або ж на те, аби термомодернізувати будинок, або ж для того, щоб зробити його енергоощадним. Що, власне, пропонують, яку частку відшкодовують і як діє така програма на практиці? Сьогодні говоримо із нашими гостями, знайомтеся. Юрій Олександрович Браніцький, директор Південно-Західного регіонального управління Державного акціонерного банку «Приватбанк», та Володимир Путін, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо розпочати з так трошки заглибитися в історію, то в нас вже третій рік по суті діє ця програма, змінюються гравці, то грошей не вистачає, то їх понад міру. Разом з тим, на сьогоднішній день яка ситуація, що ми маємо, зокрема, в обласному центрі, можливо, хто знає, в області, і які новації, які зміни в програмі, які особливості дії цієї програми на сьогоднішній час? Про це все прошу детально розказати вас. Глядачів прошу бути активними. Якщо є запитання, ставити їх за телефоном 61 90 60. Якщо ж є міркування з незначеної теми, наш телефон відкритий і для ваших міркувань. Отже, пане Юрію, Приватбанк цього року включився в програму теплих кредитів. І наскільки мені відомо, на сьогоднішній час лише, ну, по суті, він активно видає кредити, так чи ні? Так. Ну, перш за все, хочу сказати, що для теплих кредитів наступила саме гаряча пора, тому що це закінчення весни, початок літа, активна фаза проведення ремонтних, будівельних, реконструкційних і так далі робіт, які безпосередньо впливають на ці от утеплюючі системи. І саме зараз час скористатися тими можливостями, які надає уряд, зокрема Держкоменергоефективності, по відшкодуванню частини отриманих кредитів на ці заходи, що безумовно дасть свій економічний ефект для кожної сім'ї, оселі або будинку, якщо мова йде про кредити для ОСББ, в період опалювальний, ну, зимово-осінній, там, весняний. Ну, власне, якщо сьогодні говорити про наші тарифи, то і програма дозволяє це поставити ті самі засоби обліку, які актуальні не лише в опалюваний сезон. Ну, статистика показує, що встановлення хоча б приладу обліку теплової енергії на будинок дає економію 60 копійок на одному квадратному метрі в місяць. Це вигідна і потрібна справа, напевно. Тепер щодо конкретики. Дійсно, з набуттям статусу державного, а саме з початку поточного року, Приватбанк приєднався до когорти тих державних банків, через які держава проводить свій проєкт, свою програму теплих кредитів. Ми реально сформували параметри і налагодили всі механізми для отримання таких компенсацій, для отримання таких кредитів, їх оформлення якомога технологічніше і якомога простіше з точки зору споживача, буквально от в квітні місяці. От ми в середині квітня вийшли на ринок з пропозицією. Ми вважаємо, що це якраз той час, який і потрібна така пропозиція. Отже, їх, цих програм, є по суті дві. Одна розрахована на фізичних осіб, на наших громадян, і кожний бажаючий може нею скористатися такою пропозицією і отримати відшкодування, компенсацію понесених витрат на утеплення свого будинку. І друга – це стосується юридичних осіб ОСББ. Саме об'єднання співвласників багатоквартирних будинків теж має можливість отримати такі кредити. Перша програма надзвичайно просто реалізується за бажанням кожного громадянина у вигляді, ну, принаймні для 15 мільйонів громадян України відомого вже продукту. Це продукт кредитна карта. Вона називається універсальна. Саме її ми поклали в основу теплого кредиту. Власне кажучи, ми нічого нового не стали видумувати. На таких картках стоять спеціальні ліміти, які називаються оплата частинами. До них теж багато наших клієнтів вже звикли. Можу сказати цифри. Таких карт сьогодні на теренах Хмельницької області оформлено 481 тисячу. 290 тисяч з яких має
ліміти по оплаті частинами, загальна сума яких дорівнює, вдумайтесь в цифру, 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Тобто сьогодні на руках у наших подолян оцей інструмент з загальною сумою можливих трат 2 мільярда 400 мільйонів гривень. Але державний бюджет обмежений, і програма термомодернізації і відшкодування безмежний. На жаль, так, тому і є певні рамки, які прописані цією програмою. Тому ми пропонуємо використати ці ліміти в межах 50 тисяч гривень. Це те, що може бути заплата частинами, використано саме на програму «Теплі кредити». Відшкодування, тобто компенсація частини витрат, передбачена програмою для фізичних осіб по твердопаливних котлах в межах 20% від вартості, але не більше 12 тисяч гривень на одну особу. По інших матеріалах термомодернізації будинку, утеплення будинку, це віконні системи, віконні конструкції, двері, там, утеплювачі і так далі, радіатори. 35%, але в межах 14 тисяч на одну людину. Тобто сьогодні тих лімітів, які вже стоять на цих картках, ви відчуваєте різницю, так, абсолютно, з великим запасом навіть вистачає. Більше того, сьогодні на теренах Хмельницької області працює порядка 500 торгових підприємств, які і пропонують ті матеріали, які попадають під вимоги ДБН, тобто стандартів, що відображені в програмі, в проєкті «Теплі кредити» і попадають під компенсацію. Вся ця інформація є в торгівельних точках. Так само можна скористатися цим лімітом і в інтернеті. Є спеціальний ресурс. Власне, про це ми детальніше поговоримо згодом. Якщо говорити про Хмельницький, у Хмельницькому теж діє не одна програма, так? Якщо ми говоримо про термомодернізацію, і яка розрахована і на відшкодування відсотків від відсотків по теплих кредитах, і програма для ОСББ, і для фізосіб. Що це за програми, і що, як зараз вони діють, і чи є в міському бюджеті гроші на ці програми, і що пропонує міський бюджет? Так, дійсно. В місті Хмельницькому діє дві програми по відшкодуванню витрат на термомодернізацію. Перша з програм – це програма термомодернізації, енергоефективності та енергозбереження, розрахована на 2016-2020 роки. Вона передбачає відшкодування для будинків, багатоквартирних будинків, які належать або ОСББ, або ЖБК, відшкодування в розмірі 70% витрат на роботи по термомодернізації. Також можуть приймати участь в цій програмі будинки, які обслуговуються і знаходяться на балансі в ЖЕКах. Але щодо цих будинків відшкодування відбувається у розмірі 50%. Чи треба 100% згода мешканців, які живуть в цих будинках? Адже завжди знаходиться один або двоє за принципом «баба яга проти». Для прийняття участі в цій програмі необхідно провести збори. На зборах повинні проголосувати 75% мешканців. Всі інші, вони за законом мають підкоритись рішенню загальних зборів. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ОСББ вирішило взяти кредит в місті, отримати, скористатися міською програмою, 70% вартості отримати компенсацію з міського бюджету, чи має таке ОСББ можливість взяти на тих 30% залишку, які вони мають самі сплатити, ще й кредит Приватбанку, наприклад, до прикладу, в одному з інших банків, які діють по цій програмі? Ну, я скажу, що ми вже працюємо, скажімо, 2 роки існує програма, але минулий рік ми повноцінно працювали по цій програмі. І закінчили один будинок в минулому році, на стадії завершення в цьому році ми вже закінчили ще 3 будинки. І завершуємо з минулорічних, ще, крім цих 3 завершених, ще 3 мають бути завершені десь в найближчий час. То практично всі ці будинки, крім одного, скористались програмою кредиту на своїх 30%. Дякую вам Я за відповідь. Я доповню вашу пане Володимире. По-перше, ОСББ має можливість, на відміну від громадян, мати не один, а декілька кредитів. Тобто, якщо вже ОСББ скористалася кредитною програмою, урядовою кредитною програмою, вона має можливість ще раз скористатися і в Приватбанку. Це не є обмежуючим фактором, це дуже важливо для них знати.
Умови, які ми пропонуємо, напевно, чи не найкращі сьогодні, тому що ставка відсотку 18 річних, ніяких комісій при оформленні кредиту не передбачається. Розмір кредиту може бути до 2 мільйонів гривень, термін 7 років. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково, щоб це ОСББ обслуговувалося саме в Приватбанку для того, аби воно взяло кредит? Чи не обов'язково? Логічно, чи воно може що так, обслуговуватися звичайно. В будь-якому іншому звичайно, банку? На даний момент це ОСББ може і не мати в нас рахунку, але на момент звернення до нас ми даємо той перелік, мінімальний перелік документів, він дійсно не складний, ці документи всі є готові, спеціально, крім протоколу названого зборів, де три четверті співвласників мають проголосувати за отримання такого кредиту, нічого спеціально готувати, власне, не потрібно. І ми протягом буквально там 4-5 робочих днів видаємо вже результат. От на цей момент потрібно відкрити в нас рахунок. Скажіть, будь ласка, чи потрібна ота, чи обов'язковим є енергоаудит перед тим, як ОСББ звертається в банк або ж напряму, або ж звертається до міста з проханням, що дайте нам, будь ласка, гроші на термомодернізацію нашого об'єкта? Для банку жодних аудитів не потрібно. Потрібно, щоб ОСББ прийняли рішення оцим необхідною кваліфікаційною кількістю голосів і обрало з переліку в цілому ті матеріали чи прилади, які підпадають під постанову уряду. З приводу звернення до нас, програма передбачає проведення, можливість проведення енергоаудиту. Але практика показує, що практично всі наші будинки, вони потребують утеплення. Тому сам по собі енергоаудит не є обов'язковим. Якщо ми говоримо про те, наскільки визначається, власне, кому і скільки відшкодовується. Якщо ми говоримо про фізосіб, то це минулого року було 30,7%, 70% для отримувачів субсидій, для всіх решти 30%. Цього року ми маємо лише 35% для усіх на відшкодування. Так я розумію? Чи які зміни? По котлам 20%, але угу, не більше 12 тисяч. По інших матеріалах 35%, але в межах 14 тисяч. Якщо ми говоримо для фізичних осіб. Причому відшкодування дуже просто у нас здійснюється. Оцю накладну товарну, згідно якої придбані матеріали, потрібно сканувати і прикріпити в Приват24. Ми кожного 25 числа відправляємо ці реєстри в Держком енергоефективності і протягом там 15-20 днів ці кошти заходять на картку, з якої були здійснені ці платежі. Це дуже просто все. Що стосується ОСББ, є різниця між тим, якщо є в складі співвласників субсидіанти, тоді розмір такої компенсації сягає до 70%. Якщо таких немає, тоді це 40%. Скажіть, будь ласка, до речі, важливий нюанс. Згідно державної урядової програми, відшкодовується вартість матеріалів, а не вартість робіт. Згідно програми місцевої, міської, сюди входять і вартість, і матеріали, і робіт. І робіт. Тому це доповнює програму і розширяє можливості по відшкодуванню, по компенсації цих отриманих кредитів. Власне, міська програма, вона ширша, ніж державна. Так чи ні? Дещо так. В чому її особливість, що може запропонувати місто, аби і платіжки були менші, і життя було комфортніше? Ну, ми назвали одну програму, і є ще одна програма – це відшкодування 15% відсоткової ставки від кредиту, яку ОСББ бере, або ОСББ, або фізособи беруть в банку. А от якщо ми почули, кредит надається під 18%, з цих 18 ми 15 повертаємо. Тобто ОСББ бере кредит під 3% річних. І так само фізособа під 3% річних при нашій, ну, саме так, офіційній чи неофіційній інфляції. А для фізичних осіб ми взагалі пропонуємо під нуль. Для тих, хто скористається саме технологією оплата частинами, сама ця технологія оплата частинами передбачає придбання будь-чого. В даному випадку ми говоримо за ті товари, які попадають під перелік програми «Теплі кредити», на виплату без оформлення кредиту як такого. Тобто реалізатор, торгова точка, ті чи інші позиції торгові пропонує на там, 5-6 до 2 років місяців, розбиваючи таким чином вартість на відповідну кількість внесків. Ці внески буде робити
наш позичальник, клієнт Приватбанку, на карточку щомісяця. Таким чином ніяких відсотків нам немає на що, немає тіла кредиту, немає на що, власне, їх нараховувати. Тому в нашому форматі це може бути нульова ставка процентна. Дякую вам за відповідь. Власне, про популярність програми, що говорить голова Держенергоефективності Сергій Савчук. Прошу, будь ласка, коментар, і далі поговоримо. Ми запланували коштів в 3 рази більше в 2016 році на співфінансування, ніж це було в попередньому 2015 році, де в нас не переривалася програма. Так ось, ми мали настільки високий попит, як від ОСББ, так і від індивідуальних квартир, будинків. Ми популяризували цю програму, і це було нелегко розповісти людям, що ви спочатку вкладіть гроші, а потім ми ще вам частково повернемо. Тому я вважаю, що це був абсолютно позитивний досвід того, що в минулому році так швидко кошти закінчились. Скажу більше, після того, як ми запустили нашу програму теплих кредитів через 3 державних банки, Європейський банк реконструкції розвитку разом з EFIP заснували новий проєкт IQ Energy, який також через 3 чи вже 4 навіть на сьогоднішній день комерційних банків видає кредити для утеплення, для матеріалів. Ми теж це записуємо собі в заслугу, оскільки вони дивилися на нашу програму більше ніж рік і не запускали. Вони дивилися, чим це все закінчиться і який буде попит. Коли Європейський банк реконструкції та розвитку пересвідчився, що да, дійсно населення готове брати, коли ми це все популяризували, вони також зайшли в цей ринок. І цей ринок сьогодні розширюється. А задача Державного агентства з енергоефективності на сьогоднішній день – це не продавати котли, не продавати вікна, а це створювати цей ринок послуг, де люди самі інвестують, співінвестують, а банки заходять і співфінансують ці проекти. І це вже є конкуренція між ними. І це вже є можливість взяти дешевший той кредит. І це вже є можливість надання додаткових послуг, в тому числі технологічна складова. Тут може бути надана з кожного банку, як краще утеплити, що краще поставити, якийсь енергетичний аудит провести і так далі. Тому ми запустили ринок, ми цим гордимося. Він буде значно більше, його 50 мільярдів доларів лише утеплення. Ми йдемо в правильному напрямку. Власне, про популярність програми. Нагадую глядачам, сьогодні говоримо про теплі кредити, в яких банках їх можна взяти, скільки можна зекономити і чим може допомогти місцевий бюджет для тих, хто бажає, принаймні, аби в платіжках, які отримують за комунальні послуги, не зростали ті цифри, а платити лише за те, що справді використовуєш. Отже, популярність програми. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні, скільки ваших клієнтів вже скористалося цією програмою? Ви сказали, від квітня місяця розпочали. Середини квітня ми середини почали квітня, тобто, по суті, 3 тижні, так? Було 10 робочих днів всього. За цих 10 робочих днів вже оформлено 80 таких кредитів на 2,5 мільйона гривень. Це дуже маленька цифра, на мій погляд, але враховуючи, що це за 10 днів, вона нас задовільняє. Але я би тут слово популярність трошки видозмінив. Я би її видозмінив на популяризацію. Чим більше ми відчуваємо на власних кишенях тягар енергоносіїв на сімейному бюджеті, тим більше популярною вона буде ставати. Це очевидно. Є інший фактор, це певний елемент консерватизму, можливо, когось остраху до самого слова кредити, можливо, недовіра до в цілому якихось державних програм. І от тут наша робота спільна, я повністю з паном Савчуком, головою Держкоменергоефективності, погоджуюся, чим більше гравців, тим жвавіше буде йти оця робота по донесенню, роз'ясненню. Тому що сьогодні багато питань навіть для керівництва ОСББ потребує просто роз'яснення, просто відмітання страхів, допомога оформити документ, допомога порахувати економічний ефект для того, щоб переконати співмешканців цього будинку. Тому що якщо подивитися, ну, це ж громада така, трошки і до колгоспу можна зрівняти. Як ви кажете, завжди знаходяться люди, які кажуть, для чого потрібно це кредит, це ж наші кошти, ми там відсотки, ні, нічого не потрібно. Якщо нічого не робити, нічого кращого не буде. Чудові умови, на мій погляд, сьогодні пропонує ця програма, яка вже третій рік працює. Добавився ще один потужний гравець Приватбанк, який має інфраструктуру по всій території України, всіх без виключення містах і районних центрах нашої країни, в
тому числі і в Хмельницькій області. Ми пропонуємо на своїх технологічних, звичайно, продуктах. На наш погляд, це самий простий спосіб отримати кредит, ніяких довідок, документів, взагалі нічого не потрібно. Є оця карточка, яка видається безкоштовно, на цю карточку встановлюється відповідний ліміт. Будь ласка, обирайте те, що вам до вподоби, і того продавця, який дасть вам кращу пропозицію, між ними теж відповідно є конкуренція, а держава гарантує тих 35% відшкодування, які ми теж дуже технологічно просто вам забезпечимо. Нікуди з довідками, з тими накладними, в якісь інстанції ходити не потрібно. Юрію Олександровичу, але є практика минулого року, коли 5 липня гроші закінчились, і їх не стало. І люди, хто хотів там зекономити за рахунок того, щоб навіть не платити минулого року, це було 24,5%, ну, сплачували відсотки і довго чекали відшкодування гроші від держави. Гроші закінчуються, так, звичайно. Як можна тут убезпечити? Тому що, ну, ігри з державою – це так, ризиковано. Ні, це не ігри з державою, повірте, це трошки не так. Не з тієї, якби, зараз ситуації, що це якесь загравання з ризиком довіри, звичайно, цього немає. Є, звичайно, виділені кошти з бюджету. При всій скруті сьогодні і всіх проблемах, які великі галузі і соціального напрямку переживають, держава знайшла за можливе і доцільне все-таки фінансувати ці програми. Але, звичайно, ніколи не буває фінансування, яке знаком безмежності позначається. Завжди є якась цифра. На теперішній момент ті ліміти, які були виділені кожному банку, практично ті, хто мав досвід і напрацювання двох попередніх років, вони вже вичерпали їх. Зараз ліміти залишилися невичерпані лише в Приватбанку, тому що ми підключилися до програми реально в квітні місяці. Тобто новий гравець. Зараз так, у нас таких лімітів на відшкодування 200 мільйонів гривень. Це дуже значна цифра, тому що ще раз нагадую, що відшкодовується, наприклад, для фізичних осіб 35 лише відсотків. Це 200 мільйонів на відшкодування. Тому можна сміливо помножити на 3, оце та сума, яку ми можемо прокредитувати. Ми розуміємо, що ці кошти теж виберуться, причому вони будуть вибиратися, я думаю, буквально протягом 2 місяців, і ми освоїмо ці кошти. Тому десь за, ми будемо бачити, за 2 тижні ми будемо бачити по активності, інтенсивності до завершення цієї програми, до завершення коштів лімітів. По цій програмі лімітів. Дякую. Саме лімітів ми почнемо інформувати вже наших позичальників, що вони можуть не отримати такого відшкодування. Тому я звертаюся до тих, хто ще, можливо, розмірковує, можливо, ще сумнівається. Відкиньте ці сумніви, це дуже вигідна справа. Вона дуже просто в оформленні на банківській стороні. Я думаю, нічого складного там немає, міняти вікно, двері чи зайнятися теплоізоляцією даху чи стін. Але це потрібно зробити і бажано не відкладати десь до останніх днів, поки ці ліміти вже будуть десь вичерпуватися, для того, щоб потім знову когось не звинуватити. Ви бачите, я оформив, а потім мені сказали, що гроші вже закінчаться. Звичайно, ці програми будуть продовжуватися далі, але це знову нове рішення, виділення знову в бюджетному новому році цих коштів, закладення, і тоді вони повернуться. Для того, щоб не потрапляти в ситуацію з відтермінуванням компенсації, потрібно не очікувати зараз використати такі можливості. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи є механізм контролю, що справді оті гроші пішли на термомодернізацію, на утеплення, на правильне утеплення, не там клаптикове якесь чи, можливо, закуплення. Тому що дуже багато зараз в різних магазинах, торгових точках від дистриб'юторів можна чути. Це енергоефективний товар. У нас так само, як на багато продуктів чіпляють марку «Біо» і «Еко», а насправді там навіть нічого біологічного немає, так само зараз у нас популярність на енергоефективність. І це такий собі маркетинговий хід часто буває, але не справді енергоефективний товар. Яким чином можете, що порадити людям, які збираються, чи взяти кредит в банку, чи в одному, чи в іншому, чи в третьому, або ж скористатися можливістю міської програми, як убезпечити себе від того, що не купити непотрібний товар, і водночас як місто може проконтролювати, що справді в тому СББ, в тому приватному будинку зроблена ота енергомодернізація, термомодернізація, і це буде і комфорт-ефект для людини, і правильно використані кошти. Ну, якщо брати ОСББ, якщо брати міську програму,
то ми, коли заключаємо договір з ОСББ і починаємо фінансувати вже підрядника, то ми також заключаємо договір з технаглядом, який контролює хід виконання робіт і використання саме тих матеріалів, які передбачені проєктно-кошторисною документацією. Тому так, контроль над використанням саме тих матеріалів тут здійснюється у повному обсязі. Якщо брати от простих громадян, які беруть кредити, які хочуть утеплитись, ну, що тут можна сказати? Перевірити пінопласт, чи він... Тут необхідно просто дивитись на, по-перше, на упаковку, хоча це не завжди відповідає дійсності, але тим не менше необхідно звертати увагу, що щільність пінопласту повинна бути не менше 35 там, одиниць. Якщо брати вікна, то вікна повинні бути двокамерні обов'язково. Двокамерні і також з напиленням, там, енергозберігаючим напиленням. Це напилення не завжди можна перевірити. Необхідно вимагати у продавця сертифікат відповідності даного виробу. Тут, скажімо, більше нічого такого тут і неможливо перевірити. А чи є можливість перевірити, що гроші пішли саме туди, на що брались? Ну, до прикладу, людина купила, отримала компенсацію, ну а потім вікно чи то перепродала, чи туди. Якщо ми візьмемо та, нашу програму... То наші люди можуть придумати будь-що. Коли... Дуже, сідає 10 так, розумних так, гулів, придумує хорошу програму, а потім сідає 10, ще 10 гулів, які думають, як це все обійти. Так? Якщо візьмемо нашу програму по відшкодуванню відсотків, то там передбачається перевірка комісією, перевірка саме встановлення енергоефективних засобів. Тобто, здебільшого, це от на вікна. Виходять наші люди, які працюють в ЖКГ, в міській раді, виходять на місце, дивляться, стоїть вікно. Тут... Стоїть лічильник тепловий, чи його там так, немає, так? Так, перше, чи стоїть вікно. Друге, чи це вікно двокамерне, чи однокамерне. Якщо воно двокамерне, і товщина імпосту, це пластмаса, яка йде навколо камери, якщо вона є 7 сантиметрів, то це вікно відпадає до, підпадає під параметри енергоефективного вікна. Таким чином ми і перевіряємо. Я думаю, є ще один так, спосіб. Будь ласка. Він буде трошки пізніше використаний. Самим головним контролером є замовник в даному випадку. Чому? Тому що коли ми говоримо про ОСББ, це ті мешканці, які зацікавлені менше платити в новому опалювальному сезоні. Якщо їхні платіжки після отримання кредиту, проведених таких робіт і заходів, не зміняться, це самий перший сигнал, що щось не те відбулося. Тому я думаю, що ні один, якщо тарифи залишаться, ні один голова і управитель ОСББ на це не піде. Тому що дуже швидко це все буде виявлено. Звичайно, до кожного позичальника приставити там міліціонера чи по-сучасному полісмена – це неможливо. І в кожну оселю піти з цілою комісією і з приладами, які будуть визначати там товщину шару якогось чи питому вагу там ізолюючого матеріалу і так далі, чи там горючий, це теж нереально. Тому, перш за все, ми повертаємося до того, а для чого беруться такі кредити і хто їх бере. Їх беруть для того, щоб отримати такий економічний ефект не на компенсації самій. Це додатковий стимул, це облегшує нагрузку на сімейний чи на бюджет ОСББ. Але основний економічний ефект буде отримуватися протягом не одного, а багатьох-багатьох років. 10-15, наскільки розраховані ці матеріали. І він значно перевищує, ніж ті 35-40 чи навіть 70% відшкодування. Він набагато більший буде, тому що ми розуміємо, що в світі енергоносії дешевшати не будуть. Не будуть вони дешевшати, а швидше навпаки і для українців. Ну, ми не виняток, такий світ, така ця планета, і ми переживаємо в третьому тисячолітті саме такі виклики енергетичні. Тому дуже недальновидно, ну, я навіть не знаю, як правильно в ефірі можна назвати, охарактеризувати тих, кому може прийти думка заробляти не насправді енергоефективності, а на якихось цих відшкодуваннях. Ну, і плюс, звичайно, що кожен позичальник, заповняючи анкетку для отримання компенсації, вказує свою адресу, прикладає цю накладну. І якщо це накладна, скажімо, м'яко не та, це класифікується як підробка документів. І це розкрадання бюджетних коштів. Це, а це вже кримінальна це вже, справа. Це вже важкий наслідок. Тому я не думаю, що хтось на це позариться. Ще один коментар голови Держенергоефективності. Далі продовжимо.
маємо 226 вже місцевих програм, тому що обласні державні, обласні ради, районні ради, муніципалітети в результаті децентралізації отримали коштів в кілька разів більше, ніж це було кілька років назад. І в них є кошти. Сьогодні вони в результаті підписання наших з ними спільних меморандумів вже приймають муніципальні програми, обласні програми, де співфінансують. Тому в нас сьогодні є тут синергія. І я думаю, що цих коштів хватить. Крім того, ми звертаємося до Кабміну, до Мінфіну, до Верховної Ради, де будемо просити в цьому році ще більше коштів на співфінансування, щоб ця програма не переривалася. Шановні гості, власне, пане Володимире, місцева програма, чи має вона обмеження для ОСББ? Чи новостворене ОСББ може претендувати на те, що, щоб піти по програмі енергозбереження? І чи може, чи ОСББ, в якому мешканці не сплачують справно за своїми платіжками, скористатися програмою енергоефективності? Ну, насправді програма не передбачає обмежень для ОСББ в залежності від того, коли воно було створене. Стосовно платіжок, здебільшого ми звертаємо увагу, чи здатне це ОСББ проплачувати свої 30%. Ми, коли видаємо свої кошти, ми обов'язково вимагаємо чи довідку з банку, що банк надає кредит, чи готову суму коштів на рахунку в цього ОСББ. Тільки тоді ми фінансуємо. Чи вони платять за комунальні послуги? У нас раніше була така перевірка, ми її відхилили, тому що цих двох параметрів нам достатньо. Юрій Олександрович, для банку в перелік документів входить кошторис за 6 місяців. Тому логічно, що мінімум 6 місяців ОСББ має не просто існувати, а функціонувати активно. І щодо рівня сплати 85%. Ми бачимо, що необхідний рівень оплати поточних витрат ОСББ на отримання ОСББ і прилеглої території – це 85%. Звичайно, ми розуміємо, що 100% вимагати не потрібно. Це зменшить кількість тих, хто міг би отримати, скористатися такою можливістю. Скажіть, будь ласка, а якщо ми говоримо про фізосіб, які хочуть скористатися програмою теплих кредитів, дуже багато, особливо мешканців молодших, активно користуються інтернет-магазинами, купують в інтернеті, продають в інтернеті. Чи можливо для них скористатися програмою теплих кредитів? Адже, ну, як було минулі роки, необхідно було обов'язково надати той рахунок, фактуру, щоб там все було з печатками мокрими і так далі. Для клієнтів Приватбанку або ж тих, хто звернеться за теплим кредитом в Приватбанк, чи є в них можливість купити через інтернет енергоефективний товар? Так, звичайно. Так як така картка передбачає можливість розрахунку, в тому числі з оцього встановленого спеціального ліміту на оплату частинами і в інтернет-магазинах, то така можливість передбачається. Більше того, ми створили спеціальний ресурс, він називається «Приватмаркет», на якому виділений сегмент фізичних осіб, сегмент ОСББ і перелік, там порядка вже 130 товарних позицій різного вигляду, які є відповідними під програму урядову теплих кредитів. Тому цей інструмент є універсальним, як для розрахунку в наземних так званих торгових точках, так і в інтернет-магазинах. Якщо люди скористалися чи то в інших банках минулі роки, чи встигли взяти цього року вже кредит, чи то в Газбанку, чи то в Ощадбанку, вже виплатили, закрили там кредити, чи мають вони можливість звернутися за повторним отриманням кредиту? Для ОСББ немає таких обмежень, навіть якщо в них діючий і не виплачений є кредит. Для фізичних осіб є обмеження протягом одного бюджетного року – одна позика. Дякую вам за роз'яснення, дякую всім, хто був із нами. На сьогодні наш час вичерпаний. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось в темі уже наступного разу.